Він був одним із перших провідників свободи, націоналістом з великої літери. Цими днями минає 40-та річниця від дня смерті поета, громадського діяча, уродженця села Острів Тернопільського району Василя Ярмуша. В обласному краєзнавчому музеї відкрили експозицію, присвячену життю і творчості поета, та продемонстрували документальний фільм про Василя Ярмуша. Доля Василя Ярмуша нелегка і трагічна. Після служби в армії та переохолодження серйозно захворів. Проте це не зупиняло його від наполегливої творчої праці. Свої вірші поет друкував у вільному житті, працював позаштатним кореспондентом газети «Ровесник». Остаточно підірвали здоров'я постійні переслідування КДБ. Адже вірші його були сповнені любові до своєї країни. І попри непрості життєві обставини, були оптимістичними і правдивими. Лише зараз, після 40-річного забуття, пам'ять про Василя Ярмуша повертається з новою силою, розповідає дочка поета Мирослава. Мій батько – людина, яка спішила жити, жити і творити. Навколо себе він завжди згуртовував творчих людей. Він був великим ідейником. А ще хочу сказати, саме основне і саме, мабуть, важливе, як дочка, він був самим кращим батьком, самим кращим чоловіком. Батька вже немає 40 років, але мама свою любов пронесла повз цих 40 років і досі. У краєзнавчому музеї відкрили експозицію світлин, документів, поетичних збірок і рукописів Василя Ярмуша. Та вперше представили його вірші, які раніше ніде не публікувались. Розвинкою цієї виставки є те, що кожна його фотографія, чи книга, чи якийсь рукопис, ми обов'язково давали рядки з його віршів. Наприклад, в мені нуртують всі болі світу, тривоги віку, неспокій часу. Він же на той час відчував, наскільки неспокійний, тривожний час, він любив Україну. І так, як я вже говорила, що воістину його життя дуже непросте, тому що він стикався в житті з усім. З невірою, з байдужістю, з постійною боротьбою з нелікованою хворобою, з постійним вірою в тому, що він хоче служити людям. І він хотів, щоб поезія завжди була жива, навіть коли вже його не буде. І в сам основний вірив в те, що Україна буде незалежна. Наш колега Ярослав Гевко майже 20 років збирав матеріали про Василя Ярмуша. Саме пан Ярослав відзняв документальний біографічний фільм про поета, де про нього розповідають відомі суспільні діячі Левко Крупа, Ярослав Сачко, Павло Загребельний. Раніше фільм вже демонструвався на телебаченні, а нині його представили широкому загалу. Це дивовижна людина. І я думаю, що ми сьогодні віддаємо тільки краплини належного йому, повертаючи пам'ять про нього. Власне, бо мало дуже знають, в школах кажуть, досі нічого не навіть просять, мене то вчили, що в школах дайте якісь матеріали. Бо я один не можу всіх забезпечити. Але я зробив все, щоб залишити і в музеї, і фільми, і книжки видано, то все зроблено. Пам'ять тої людини, яка приближала сьогоднішній день. Я відшукаю папороті цвіт. Назва фільму символічна й одноіменна з одним із віршів Василя Ярмуша. Я відшукаю папороті цвіт, лише б дійти, а може інший дійде. Це те одна, хоч і він, чи я, чи ти. За тих, хто впав в холодну пащу прірви, повинні ми знамена донести. І знову шлях, і знову вітер груди, схід сонця перед нами, як сигнал. Роки вмирають сивими, як люди, та люди залишають серця жар.